Уночі 20 липня окупанти знову атакували південні регіони України, цього разу під ударом російських ракет «Одеса» та «Миколаїв». Загалом противник випустив 38 боєприпасів, 19 крилатих ракет та 19 дронів «Камікадзе». Повітряним силам вдалося знищити 2 крилаті ракети «Калібр», 3 ракети «Іскандер-М» та 13 «Шахедів». З нами на зв'язку Юрій Гнать, речник командування повітряних сил України. Юрій, вітаємо вас. Доброго ранку, пане Юрію. Доброго ранку, вітаю. Яку тактику використали окупанти для завдання цього удару? Ну, фактично, повторюється вчорашній день. Власне, така комбінована атака різними типами боєприпасів. Бачимо знову «Онікси», бачимо знову Х-22. Додали ще до крилатих ракет «Калібр» морського базування, крилаті ракети «Іскандер-К» наземного базування. Це фактично той самий «Калібр», тільки вже він запускається з наземної пускової установки типу «Іскандер». Ось таким чином бачимо результати бойової роботи. Ну, те, що можливо було збити, збивається. Хотіли, звичайно, більше, щоб і «Шахедів» більше збити, і крилатих ракет. Ну, але все одно результати доволі бойової роботи непогані. Ну, виключаючи, звичайно, ракети «Онікс» та Х-22, які нема можливості збивати, тому що розуміємо, що це за ракети, з якою швидкістю вони летять, по якій траєкторії. Як же вчора було оголошено керівництвом держави, те, що потрібні засоби, потрібне підсилення саме південних регіонів, наших портових міст, засобами, зокрема, проти балістики. Так як і Х-22 летить саме по балістичній траєкторії, коли заходить на ціль, тому такі системи, як Петріот чи Самті, могли б забезпечити захист цього регіону. Юрію, а в чому специфіка відбиття атак, які здійснюються з напрямку моря саме, з води? Тому що я припускаю, що це ускладнює перехоплення ворожих цілей. Ну, звичайно, ускладнює. Як я вже сказав, ракета Х-22. Ми знаємо, що це за ракета, руйнівна, радянська, потужна, 950 кілограмів бойова частина. Ну і дуже неточно. Знаємо, де вона прилітала, і Краматорськ, і Дніпро та інші регіони, які наслідки від цієї ракети. Це ракета, яка фактично завжди, вона може по-різному заходити на ціль, але противник застосовує саме як балістичну траєкторію. Ось таким чином противник застосував цього разу і ці ракети. Що ускладнює по морю, це ракети «Онікс», які ракети морського базування, це ракети, верніше, наземного базування, які противник застосовує не вперше уже по прибережній зоні, таким чином завдає ударів по Одещині, Миколаївщині. Ракета «Онікс» призначена для збиття, для знищення, верніше, плавзасобів, кораблів. Летить вона на швидкості 2,6 маха, ну це понад 3000 кілометрів на годину, тобто швидкість велика. На марші вона може підніматися високо, там, щоб для економії пального, так. А вже при заході на ціль ракета, ну, фактично 10-15 метрів над водою, вона може летіти для того, щоб знищити вже корабель сам по собі, і, власне, це ускладнює її виявлення з відповідної збиття засобами протиповітряної оборони. Важко з такими ракетами боротися, саме тому і це ускладнює роботу нашої протиповітряної оборони. Ну, але впливати на її роботу можна, зрештою, якимось засобом радіоелектронної боротьби і так далі. Тому бачимо, що пролітають такі ці ракети, не всі долітають до цілі, і Х-22, і «Онікси». Ну, але зрештою частина долітає, і ті наслідки, які відбуваються, ми бачимо, що попадають і по причалах, по житлових будинках, і черговий терористичний акт Росії другий день поспіль. Пане Юрію, а який запас у Російської Федерації ракет «Онікс» та Х-22? Чи здатні вони зараз їх виготовляти? І за останній час ми не бачимо пусків ракет Х-101 і Х-555. Це означає, що вони в них закінчились, чи, можливо, вони накопичують ці ракети? Ну, навряд чи вони в них закінчилися, тому що це ракети, ну, про Х-555, зрозуміло, вони їх вже там не виготовляють, а от Х-101 противник виготовляє, це ракети нові, одні з найновіших, які має Росія, і очевидно, що їх виготовлення продовжується. Можливо, це ускладнено певними там санкціями, які все ж таки
ускладнюють їхнє виробництво. Але за даними головного управління розвитку Генерального штабу, які оприлюднювалися, все ж таки ракети повітряного базування Х-101 противник продовжує виготовляти. Разом загалом усіх ракет високоточних далекобійних близько 100 триває виробництво, близько 100 на місяць. Ну, таким чином, близько 100 на місяць противник і випускає саме тих далекобійних, високоточних, які продовжує виготовляти. Окрім них, звичайно, є ракети такі як Х-22, старі радянські, їх вони не виготовляють. Було близько 250, а останніми даними залишалось тих ракет у Росії, так як 150, близько 150 вони вже випустили по території нашої держави з початку повномасштабного вторгнення. Ну і ще раз нагадаю, що жодної з цих ракет Х-22 не вдавалося збивати, тому що летить вона по балістичній траєкторії. А «Онікси»? «Онікси» теж. Ну, «Онікси» можна протидіяти, якщо ракета має навігацію відповідно супутнику, якщо летить по наводиться на ціль саме таким чином, то можна впливати там засобом радіоелектронної боротьби і так далі. Але потрібно теж мати достатньо цих засобів. Збивати таку ракету, яка летить з такою швидкістю на такій малій висоті, ну, навряд чи можливо, існуючими у нас засобами. «Онікси» виготовляють зараз росіяни? Мають таку можливість? Ну, мабуть, виготовляють. Точної інформації в мене немає. Ну, ракета розробки ще старої, але все модернізується, все удосконалюється, способи наведення і так далі. Тим паче зараз є і багато БПЛА, які можуть теж там допомагати із наведенням на ціль. Можливо, якісь моменти там технічні були модернізовані. Ви неодноразово наголошували в наших ефірах, що для посилення захисту українського неба ми потребуємо винищувачів, зокрема F-16. І неодноразово, знову ж таки, казали, що команди українських пілотів вже сформовані для того, аби розпочати навчання. То де вони перебувають зараз і як довго ще чекати відправлення перших українських асів на освоєння західної техніки? Ну, пілоти, де можуть перебувати пілоти у час війни? Вони перебувають на аеродромах військових. Багато несуть бойове чергування біля літаків безпосередньо і так далі. Тому що зреагувати на повітряний напад противника, часто, ви знаєте, атакують окупанти військові аеродроми. І тут треба і себе вберегти, і літак. Інколи треба злетіти швидше, ніж прилетить ракета. Таким чином реагувати на ту обстановку, щоб зберегти техніку і так далі. Тому пілоти безпосередньо знаходяться біля літаків. Це природньо, це нормально, що вони там знаходяться. Таким чином певна група з них готується вже до того, щоб від'їжджати на навчання. Вже про це оголошували, що почнеться воно, мабуть таки, наприкінці літа. І почнеться воно з однієї з скандинавських країн, з Данії. Ну, а далі усі країни, які входять до складу авіаційної коаліції, які будуть допомагати Україну, будуть долучатися до навчального процесу різних груп пілотів, і досвідчених, і молодих пілотів, які ще не мають льотних навичок відповідних. Ну, а далі інженери, це бойове управління та допомога іншими, власне, речами, такі як навчання інженерів, які мають опанувати не лише обслуговування літака, а зрозуміти, яке озброєння до нього надається і як саме його експлуатувати. Це теж надзвичайно важливі речі для того, щоб ми ті літаки правильно задіювали в бойових діях. Пане Юрію, голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки, генерал Марк Міллі, він у своєму інтерв'ю, яке він дав напередодні, він заявив про те, що у контексті сьогоднішнього українського наступу для України більш важливі системи протиповітряної оборони, аніж західні винищувачі. На вашу думку, на чому ґрунтується така думка? Бачите, дуже багато експертних думок, ну, але, власне, якщо даний конкретний випадок, йде мова про короткострокову перспективу, що засоби ППО потрібні нам кожний місяць. От ми використовуємо на місяць певну кількість зенітних ракет, їх треба доповнювати, тому що, ну, це серйозні атаки Росія проводить. Подивіться, що там червень-липень, інфографіку.
маса дронів, маса ракет, їх треба чимось знищувати. Саме тому засоби ППО завжди будуть в пріоритеті, та це те, що захищає наше українське небо від російської агресії. Ну, але ж ніхто не виключає літаки. Літаки – це більш уже довгострокова перспектива, без якої нам не обійтись в будь-якому випадку. Сьогодні пілоти виконують завдання на радянській техніці, витискають у неї все, що можна, максимально, що можна зробити, хлопці роблять. Але без літаків в подальшому боротися з Росією буде надзвичайно важко. Тому чим раніше пілоти приїдуть, тим швидше буде наша перемога. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.